Вітаю, шановні глядачі. Це телеканал «Перший Подільський», програма «Із перших уст». І маєте можливість долучитися до формування контенту. Працюємо ми наживо, тож номера телефонів, які згодом побачите на екранах, для того і створені, аби ви висловлювали свої думки стосовно почутої теми і ставили питання сьогоднішнім гостям. Тема сьогоднішнього ефіру – це тато-хаб у Хмельницькому. Так, саме такий проєкт почав свою роботу в нашому обласному центрі. Що це за проєкт? Який сенс його, скажімо, в умовах війни? Так, у чому його важливість? І, звісно ж, наскільки його вдається реалізовувати, організовувати, так, які напрямки роботи у нашому місті. Будемо про все це і не тільки дізнаватися у гостей, тож знайомтеся. Ольга Мороз, це голова громадської організації «Подолянка» та комунікаційна менеджерка проєкту «Тато Хаб Хмельницький», та Юлія Борисова, це координаторка проєкту «Тато Хаб Хмельницький», який реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України UA Fishing Club». Здравствуйте, дівчата. Доброго дня. Доброго дня. Дякую, що завітали. Отже, що це за проект «Тато Хаб»? Знаємо, у нас освітній хаб також розпочав роботу, вже неодноразово спілкувалися з координатором із цього приводу, а тут щось нове. Хоча не надто нове, адже такі клуби, такі хаби вже були в Україні. Але давайте для початку, що він означає і, власне, з якою метою він запроваджується саме у нашому місті? «Тато Хаб» – це взагалі такий проект всеукраїнський про відповідальне батьківство. За мирних часів до початку Великої війни це був проєкт, націлений на залучення татів, саме татів, до виховання дітей. Так, скажімо. Це проєкт, який допомагає всебічно розвивати партнерські стосунки, допомагає, як сказати, батькам більш змістовно проводити час зі своїми дітьми. Наразі проєкт трішечки форматувався, бо події того вимагають. Тепер ми працюємо не тільки з татами, а з усією сім'єю. Тобто і тато, і мама. Залучаємо їх до своїх заходів, до якихось подій освітнього характеру, психологічного характеру, якихось стабілізаційних подій. Тобто намагаємось повернути родини у більш-менш нормальне життя. Таке. У кого запозичили цей проєкт? Так, чий досвід, можливо, підчерпнули? Цей проєкт ми ні в кого не запозичили. Цей проєкт був розроблений фондом ООН у галузі народонаселення разом з Промундо за підтримки Європейського Союзу у співпраці з інститутами громадянського суспільства на партнерських засадах з муніципалітетом, перепрошую. Тобто цей проєкт – це ексклюзивний проєкт, так скажімо, який був розроблений нашими партнерами у співпраці з громадською організацією «Клуб рибалок України» UA Fishing Club. І працював він до війни у 11, по-моєму, так, у 11 областях України. Були великі плани нас масштабувати проєкти далі, але наразі війна трішечки внесла свої корективи, тому проєкт там, де він працював, він продовжує працювати. А зараз ми відкрили ще три осередки на території Західної України – це Хмельницький, Тернопіль і Ужгород. Тому продовжимо працювати тут, нести, як то кажуть, інститут сімейного дозвілля у маси. Ну, власне, так от, повертаючись у минуле, коли я у пошукову систему задала інформацію «Тато Хаб», мені відразу ж видали Краматорськ. Чи можна вважати, що саме Краматорськ і Ярослав Бойко, так? Я з ним особисто не знайома, але так от за очі знаю, тому що саме з ним матеріалу багато. Тобто він говорив про те, що має відкриватися до війни, звісно ж, ще 5 таких «Тато Хабів» у Донецькій області. Вони активно працювали саме у тому напрямку, про який ви щойно розповіли, Юлія. Тобто була така тісна, налагодження тісної комунікації між дітьми та саме татками. Тобто там була колосальна робота зроблена, багато планів було, але ви сказали, що дещо переформатувалися. Тепер деякі закрилися взагалі, тато-хаби, а деякі переформатували свою роботу. У якому напрямку саме? Там відбувається видача гуманітарної допомоги чи що? Так, що там? Так, саме так. Деякі хаби, які можуть працювати зараз, вони доєднали до себе
цю гуманітарний напрямок і займаються видачею гуманітарної допомоги. Але що стосується психологічних підтримуючих заходів, то вони продовжують там надаватися. Як у розрізі сімейного відношення, та сімейних відношень, так і у розрізі стабілізації та допомоги взагалі стабілізувати психологічний стан у виходячи з тих подій, які зараз ми маємо на Донеччині. Так, на жаль, плани масштабувати проєкт по Донецькій області, я ж кажу, трішечки не є наразі реальними, але масштабуємо у інший бік України. Так. То починаємо тут працювати. І так, наскільки от я була уважна, ви вже мене виправте, будь ласка, але мені здається, що пана Ярослава я побачила ще й на світлинах заходів «Тато Хаб Хмельницький». Він у нас тут, в Хмельницькому, так, зараз. Так, він приїхав, скажімо, як також своєрідний координатор, аби поділитися досвідом, аби, можливо, якісь налагодити напрямки роботи, чи яким чином? Дивіться, історія взагалі така цікава. Справа в тому, що громадська організація «Клуб рибалок України», «Юрфірст Клуб», яка, в принципі, була... започаткувала, так скажімо, цей проєкт, бо Ярослав Бойко саме розробляв його разом з партнерами. Вона релокувалася наразі до Хмельницького. Mm-hmm. То ця організація приїхала сюди. І якщо вже так казати відверто, то я входжу до тієї організації. Саме тому ми і відкриваємо тут осереду Татохаб, бо є вже в нас якісь напрацювання, є вже в нас певний план роботи, певний досвід, то ми його будемо впроваджувати тут. І Ярослав Бойко, ну так, він як найголовніший координатор зараз у нас тут, але він координує не тільки нашу діяльність, а й Ужгород, Татохаб, Тернопіль, господи, перепрошую, так. То він такий як великий керівник. А ні, він більше як ідейний натхненник. Так, ідейний натхненник. Він нас мотивує. Так. Отже, тепер повертаємося до Хмельницького. Багато заходів уже відбулося, декілька, щонайменше, так точно. Про них розкажіть, і чи відчули ви вже той фідбек? Тобто, чи були якісь відгуки від тих самих татусів, які там були залучені до цих проєктів, чи, можливо, від мам, які кажуть, ой, такий класний проєкт, там почали наші татки більше гратися з дітками, проводити своє дозвілля. Які заходи відбулися, вдалося вже організувати у нас? Так, у нас вже відбулося декілька заходів. Це і роль батька у психічному розвитку дитини, і як підтримати дитину під час війни, знайомитись емоції. Тобто це тільки перші такі проекти, перші заходи, з яких ми стартували. Далі ми плануємо фестиваль сімейного серфінгу, де ми запрошуємо усіх бажаючих. Більше інформації буде в наших сторінках соціальних мереж. Про фідбек. Дуже цікаво. Хочу додати пані Юлії слова, тому що насправді, коли почалась повномасштабна війна, багато татохабів, вони змінили свій формат, але при цьому головна ідея самого татохабу, вона залишилась. Тобто, як були заходи для батьків, так вони і залишились. Як була психологічна підтримка для дітей, для матусь, для татусів, так і залишилось. Як була ідея майстер-класів, там, семінарів, тренінгів, заходів, так і залишилось. Чуть-чуть змінився формат. Я завжди говорю, що це просто в нас такий зараз період в країні, потрібно набратися побільше сил, і як тільки і вже скоро у нас буде перемога, і я вірю в це дуже сильно, ми вернемося до нашого основного формату, ми будемо займатися з дітками, з сім'ями. Мені часто говорять, о, тато хаб, це от тато з дитиною? Я говорю, ні, це просто назва така, а це в першу чергу, як говорила пані Юлія, це родинні зв'язки. Це місце, де, наприклад, може прийти сім'я і разом поліпити, помалювати, поспілкуватися, пограти якусь психологічну гру, подивитися, як дитина себе поводить в компанії чужих її дітей і так далі. Тобто основна ідея, вона залишилась, просто трішки змінився формат, тому що потрібно зараз на часі допомогти саме гуманітарною допомогою. Але психологічна підтримка, вона також дуже-дуже важлива, тому що у нас в Хмельницькому мало місць, де тато може прийти, крім парків і кафе, і, наприклад, поліпити своїм сином чи донькою, чи поспілкуватися, чи поговорити про свої якісь внутрішні проблеми. Може, він прийде, вона, і побачить, що такі самі проблеми у нас всіх. Тобто це, в першу чергу, місце, це має бути дуже круте місце, де сім'ї можуть приходити, знайомитись, знаходити собі нових друзів і працювати в майстер-класах чи зустрічах. Так от, круте місце. Це от тато хаб, загалом, скажімо,
вже далеко вийшло за межі такої собі ініціативи певної когорти людей, це вже така програма, яка от вже майже по всій Україні діє, проект, який залучає муніципальну владу, відбувається співпраця, можливо, там з обласною владою, не знаю, ви вже мені розкажіть про цю співпрацю, про це круте місце, можливо, про вже те, що виділили певну локацію, де все відбуватимуться оці от зустрічі, якщо дозволить нам час. Так, час нам дозволить, і наші сили також нам дозволять, хочу додати. Кам'янецька, 112/2, це приміщення біля університету. Біля Хмельницького національного університету, так, там така двоповерхова будова колишньої їдальні університету. От на другому поверсі розташований наразі наш тато-хаб. То ми запрошуємо, любі глядачі, доєднатися, приходити на наші заходи. Стосовно партнерства, так, хочу сказати, що навіть не дивлячись на те, що ми тільки починаємо свій проєкт у Хмельницькому, але вже в нас є партнерські домовленості із місцевою владою, з обласною владою ми ще, як сказати, напряму ми не познайомилися, але ми так околиця, ми напрацьовуємо вже сумісну співпрацю, бо є у нас вже домовленості так про співпрацю із Хмельницьким художнім обласним музеєм. Хохм по-нашому. Так, і з громадськими організаціями. Нам головне стартувати, і дуже активно підтримують журналісти. Так. Тобто вони побачать щось цікаве, цікава інформація, цікавий захід, і якби велика-велика підтримка всіх журналістів. Тобто будь-яка стаття, яку хочеш ти опублікувати. Інформаційний супровід дуже великий. Які громадські організації долучилися? На даний момент зробимо такий маленький секретик, тому що ми напрацьовуємо партнерські відносини і вже більш детально про те, що де напрацювали, наприклад, що у нас влада місцева підтримує, ми можемо говорити, тому що є підтримка, за що ми їм дуже вдячні. Наприклад, також вони публікують інформацію про заходи в телеграм-каналі, де є багато переселенців, яких ми запрошуємо на заходи, з якими можна комунікувати напряму, тобто вони дізнаються, що ми такі існуємо. А далі? Так, я зрозуміла. Сьогодні от тато-хаб Хмельницький – це саме такий осередок для місцевих мешканців? Чи все-таки робите акцент на внутрішньопереміщених особах? Кого зараз більше? Ми не робимо акцентів взагалі ніяких. Ми проте виступаємо, щоб допомогти переміщеним особам інтегруватися в приймаючу громаду, але тим самим і підтягнути місцевих до наших заходів, бо ці проблеми, які просліджуються у родинах, вони просліджуються не тільки у переселених осіб, і у місцевих також, то ми не поділяємо місцеві або ВПО, ми запрошуємо всіх доєднуватись до наших заходів, і таким чином допомагаємо налагодити якісь, може, контакти місцевих з переміщеними, тобто, ми не хочемо поділяти там тих і тих. Ми працюємо по всій Україні зі всіма мешканцями України. Наскільки вдається зараз тримати зв'язок із своїми колегами-координаторами подібних тато-хабів? Що стосується Краматорська, то там зв'язок ми підтримуємо повністю регулярно. Що стосується, наприклад, там, де у Рубіжному, у Мирнограді, то там намагається Ярослав Борисович Бойко тримати якийсь зв'язок з хабами, але там не дуже часто це виходить, бо там є і перебої з зв'язком, з інтернетом. Так, але ми знаємо, що вони працюють. Там, коли вдається, то ми зв'язок отримуємо, там якийсь фідбек, так, але напряму контактувати, як раніше, наразі зараз, на жаль, не вдається. Але я думаю, що це... Хочу додати позитивну нотку. В мене є друг Олександр з Краматорська, і коли, наприклад, він побачив, що я в цьому проєкті, він каже, о, то я ж там так само. Тобто, і я хочу ще додати, що на Сході більше вірять в перемогу і чекають більше, чим ми на Заході. Тому що вони не стільки цю перемогу чекають, що ви собі навіть не уявляєте. І для них оці кожен день ближче, для них це просто... Вони говорять, все, от скоро перемога. Новий рік відсвяткуємо в Україні, де будуть всі області. Вони найбільше в це вірять. І це надає сил для нас. Для усіх надає сил. Власне,
перемогу, я думаю, кожен українець вірить. Звичайно. Наповну. Гаразд, зрозуміло про роботу загалом тато-хабів, але от мені цікаво ще те, яких ви менторів, яких фахівців, спеціалістів ви залучаєте? Ну, зокрема, психологів, це зрозуміло, от з тих заходів, які відбулися, і, власне, можливо, ви ще навіть проанонсуєте ті, які мають відбутися. Кого ще залучаєте? От мистецтвознавців, нехай так, з Хмельницького обласного художнього музею. Ще кого? Ну, наразі так, ми залучаємо більше психологів, бо почати треба саме з цього, налаштувати, як то кажуть, людей так. На сприйняття нашого проєкту. Психологів залучаємо різних фахівців, не тільки там сімейного дозвілля, сімейних відносин. Нещодавно у нас таки відбулася подія стосовно гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації з молоддю, тобто такі питання ми також підіймаємо, бо це працюємо з молоддю, бо це, як то кажуть, майбутні батьки, і з ними також треба працювати. Залучаємо спеціалістів або організації з напрямку туристично-спортивного виховання, бо, як так сказати, це один із інструментів, яким, в ході якого ми поєднуємо більше тата, зазвичай тата, а зараз і маму, з дитиною, бо коли ми, наприклад, організовуємо там якісь масові заходи зі сплаву або з туристичних походів, там на метових таборувань, бо ну це таке, знаєте, як вивести людину з зони комфорту, і от вони там втрьох пізнають себе, як то сказати, по-новому. Так, так по-новому. Це об'єднує першу чергу, як родину об'єднує, як говорила пані Юлія. Я вам скажу, що, наприклад, якщо про монітор, то ще є по місці, де такі місця пропозиції, там, наприклад, тато з дитиною чи мама з дитиною, щоб об'єдналася як родина, майстер-класів таких немає. Не скажу, що ми будемо першими, але ми будемо тими, хто буде давати цю можливість, наприклад, прийти, зварити разом борща, чи зліпити піцу, чи, наприклад, помалювати разом, чи просто поспілкуватися за якусь цікавою грою, чи навіть покидати там м'ячика маленького, щоб і називати якісь свої улюблені там фільми, мультики і так далі. Тобто все спрямування на сім'ю. Також в наших планах є залучення медиків до нашого проєкту, в якому розрізі? Тобто ми плануємо надавати інформацію як освітню, так і може якусь там в вигляді семінару з приводу допомоги дітям, там допомоги вагітним, планування вагітності. Тобто це також іде в розрізі нашого проєкту, бо ми, я ж кажу, опікуємося не тільки тими батьками, які вже батьки, а й тими, які планують стати батьками. Також ми ще плануємо співпрацювати із представниками там центру зайнятості, бо у нас там є деякі бачення заходів, але ми зараз не будемо про них детально говорити. Маленька інтрига. Так, це така маленька інтрига. Слідкуйте за нашими новинами. Чи планується у місті Хмельницькому якесь грандіозне відкриття тато-хаб Хмельницький? Ну, я розумію, що, можливо, не дуже на часі війна, але щось, щоб залучило більшу кількість людей, аби про вас знали і тому подібне. Зараз відбувається таке налагодження зв'язків, комунікації, ви приглядаєтесь до місцини і намагаєтесь проводити певну інформаційну, скажімо так, кампанію. Чи планується щось грандіозне? Тому що, знаю, в Тернополі також відбуваються вже такі от масові заходи, засоби масової інформації про це розповідають, але кажуть, що у вересні лише відбудеться таке офіційне відкриття тато-хаб Тернопіль, як у Хмельницькому. Точно так же все буде. Наразі ми плануємо взагалі відкриття оцих трьох тата-хабів одночасно. У вересні так само і у Хмельницькому планується велике відкриття. Поки що також не підіймаємо цю завісу, бо ми розуміємо, що це не на часі, тому ми намагаємося адаптувати зараз план заходу цього так, щоб він сприймався, як то кажуть, Нормально, більш-менш, і щоб люди на нього прийшли, бо це насправді це така фішка тато-хабу. Коли тато-хаби відкриваються в якихось містах, то це завжди свято міського формату. Знаєте, такий прям фестиваль, гуляння і все інше. Наразі ми розуміємо, що такий формат нам не зовсім підходить, але ми спробуємо щось зробити таке, щоб хмельничанам це зайшло. Беручи до уваги те, що живемо в умовах війни,
напрямок роботи, власне, формат, у якому відбувається реалізація проєкту «Тато Хаб Хмельницький», зрозумілий. Але чи плануєте ви в подальшому видачу тієї самої гуманітарної допомоги, як, зокрема, знову ж таки, в одному із «Тато Хабів» в регіоні України була співпраця і видача гуманітарної допомоги завдяки, здається, World Central Kitchen, так? Також в Краматорську, так було. Тобто, от такі, скажімо, ініціативи, які допомагають безпосередньо внутрішньо переміщеним особам гуманітарно, чи підтримкою там інформаційного характеру, щось таке, що відповідає сучасному реалію. Ну, дивіться, в проєкті «Тато Хаб Хмельницький» ми не хочемо, не те, що не хочемо, ну це, нам здається, не зовсім той формат видачі гуманітарної допомоги. Так, вона зараз дуже актуальна для всієї України, але допомога гуманітарна, вона ж може бути не тільки продуктовою, так? Вона може бути в вигляді психологічної підтримки, там, якихось стабілізуючих груп. Тобто ми хочемо отако допомагати людям, і переміщеним, і місцевим, але що стосується видачі саме гуманітарної допомоги, ну, в цьому напрямку ми поки не плануємо працювати. Тому що це різні напрямки насправді, і ми робимо акцент, ми хочемо зосередитись на одному, це об'єднати сім'ю за допомогою інструментів тренінгу, семінарів, майстер-класів. А видача гуманітарної допомоги – це зовсім інший напрямок, і всю увагу ми все-таки хочемо зосередити на психосоціальної підтримки, саме сімей. Це чудово. Отже, психосоціальна підтримка сімей. Згадаємо про наших захисників, які повертаються із фронтових територій. Отже, повернулися. Так, чи будуть для них якісь заходи? Тобто, єднання їхнє, налагодження комунікації з дітьми. Адже знаємо, що звідти повертаються люди, які бачили страшне, пережили страшне, і їм повернення, адаптування в нормальні умови довоєнні, наскільки це можливо. Тому що мені відверто, я кажу, я не знаю, яким чином можна адаптуватися, бачивши війну на власні очі. Але чи будуть такі заходи, організовані «Тато Хаб Хмельницький», єднання захисників, тата-захисника із дружиною, із дітьми? Безумовно, так, будуть у нас такі заходи і не тільки психологічного направлення. За мирних часів в Краматорську у нас були подібні практики. Ми проводили фестивалі, також змагання «Риболовля заради миру», то ми запрошували туди колишніх ветеранів АТО і запрошували дітей. І вони разом ловили рибу, там розважали, ще були і декілька локацій, варили їм уху, розважали їх аніматори. Тобто, ну, такий проєкт, який давав можливість військовому повернутися до нормального життя, спілкування з дитиною. Тож, і в «Тато Хаб Хмельницькому» ми плануємо подібні заходи, які будуть націлені саме на те, щоб повернути тата військового до сім'ї, до дитини і допомогти йому почати спілкуватися так, з дитиною. Насправді це важливіше, набагато важливіше, ніж будь-яка гуманітарна допомога сьогодні. Дякую вам за такі плани, масштабні, шикарні плани від «Тато Хаб Хмельницький». Яким же чином ви будете їх реалізовувати? Хто вас підтримує, окрім ваших партнерів? Чи фінансово це можливо? За рахунок чого ви плануєте все це робити? Це все-таки затратно, як на мене. Ну, проєкт реалізується так. За фінансової підтримки Європейського Союзу, в принципі, ну, партнери наші надають... Головні партнери наші надають гроші саме на цю діяльність, бо розуміють актуальність цієї теми. Підтримка у нас є, як вже казала пані Оля, від місцевої влади, від місцевих громадських організацій. Тобто на партнерських засадах ми співпрацюємо з різними представниками міста Хмельницький. То, в принципі, все робимо для того, щоб проєкт рухався і ніс, як то кажуть, користь для населення. І ще хочу додати, проанонсувати, що сьогодні у нас захід. Ми запрошуємо на 6 годину вечора, Кам'янецька, 112/2, коворкінг-центр. Буде дуже чудовий тренінг мого колеги Василя Купцова. Це «Знайомтесь з емоціями». Буде, він має багато різних методик, таких цікавих, нестандартних. Я думаю, що якщо ви завітаєте до нас, вам буде цікаво, і ми познайомимося заодно, і ви зрозумієте, можливо, будете нашим майбутнім волонтерами, наприклад, хто до нас завітає. Ви в свою команду зараз набираєте людей, до речі? Так. Яка ваша команда сьогодні?
На сьогодні наша команда складається з мене, як координатора проєкту, з пані Ольги, яка займається комунікаціями в проєкті. Є в нас ще пан Єгор, який займається організацією івентів, заходів фестивального типу здебільшого. І також він займається пошуком партнерів. Так. Є в нас ще Ігор, який займається дизайном проєкту, але Ігор це таке, не можна сказати, що він прям член нашої команди. Не зовсім наш. Так. Ну і наш. Бо він займається розробкою дизайну для взагалі проєкту «Татохаб Україна». То ну просто він наразі релокувався також до Хмельницького, то він тут, як то кажуть, поруч, і ми тако його до себе більше підтягуємо. Так. Так, він допомагає дійсно, він говорить як краще, наприклад, якісь дизайнерські такі моменти. Так. Він, кожен фахівець своєї справи, але в даний момент ми також плануємо залучати волонтерів, які будуть натхненно працювати, допомагати нам в заходах. Тобто приходити, розповідати своїм друзям, колегам, сусідам, що є така можливість прийти, поспілкувати, позайматися з дітками, наприклад, якщо є якась сім'я, яка переселенців, до прикладу, порекомендувати їм прийти до нас. Тобто сарафанне радіо, воно працює найкраще, це я вам скажу з досвіду. І якщо вони будуть розповідати про нас, що там цікаво, круто, і можна на тренінгу ще знайти нових друзів, тому що адаптація – це не лише всі ці проблеми побутові, які нас оточують, а в першу чергу нам всім потрібні друзі, нам потрібні знайомі. І коли ти приходиш, знаходиш друзів, ти бачиш, що такі ж схожі проблеми, схожі інтереси. Воно надає тобі сил рухатись далі. І потім вже, можливо, в майбутньому буде своя якась компанія і так далі. Тому ми запрошуємо усіх і дуже будемо раді, якщо ви будете нашими волонтерами. Отже, потреба у волонтерах. Знайшли дуже першу велика потребу, дуже тому, велика. Я ж не дарма запитала про фінанси. Зазвичай, коли я говорю в цій студії про, скажімо, діяльність будь-якої організації, чи то навіть комунального якогось підприємства, у чому є потреба? У фінансах, звісно ж, там не вистачає фінансів, тому подібне. З цим потреби, проблем у вас немає, але є потреба у волонтерах. Ще у чому є нагальна потреба? В людях. В людях. Ми хочемо, так, щоб вони приходили ми до нас хочемо, і отримали задоволення від самого Татохаба. Щоб вони були просто щасливі. От в нас час зараз всі говорять про погане. Я говорю, що ви просто прийдіть, позаймайтеся, і ви зрозумієте, якщо ви зліпите якусь там на майстер-класі якусь іграшку, вам самим психологічно стане легше. В кожного свої методи. Я, наприклад, люблю з природою, тобто я виїжджаю на природу, де немає людей, і так я наповнююсь енергетикою. А для когось новий друг, і кого він знайде в Хмельницькому, це буде велике-велике досягнення. Можливо, цей новий друг, він приїде, наприклад, з Краматорська, а новий друг буде з Луганська. І вони знайдуть один одного і будуть дружити в Хмельницькому. Це ж чудова історія про дружбу. Так, коли дружать з сім'ями. Так? Так. Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що завітали. Ще раз нагадайте, де можна ознайомитися з інформацією про Татохаб Хмельницький у соцмережах, ну, власне, і локацію, де знаходиться безпосередньо Татохаб Хмельницький. Нагадайте ще раз нашим глядачам. Так, у нас є і Facebook-сторінка, і в Інстаграмі є сторінка, в Телеграмі, в Вайбері у нас є канали. Знаходимось ми за адресою вулиця Кам'янецька, 112/2, двоповерхова будівля, другий поверх за бібліотекою, здається, там знаходиться. От, то шукайте нас у соціальних мережах, доєднуйтесь, пишіть, ставте питання, будемо відповідати, будемо розказувати, де нас знайти, як до нас доєднатися. Будемо шукати, знаходити і проводити за ручку, якщо на це буде потрібно. Так, так, насправді ми так і робимо, якщо чесно. То чекаємо вас у нашому Татохабі. Дякую вам за інформацію, дівчата. Дякую, що познайомили із роботою Татохаб Хмельницький. Спасибі, шановні глядачі, що дивилися. Власне, ви тепер знаєте, що Татохаб Хмельницький – це не лише, скажімо, проєкт, який залучає тільки татків, так, батьків, чоловіків. Це щось більше, ніж простір для чоловічої відповідальності. Так? Тому долучайтеся і, власне, знаходьте для себе щось нове у проєкті Татохаб Хмельницький. Все буде Україна. Побачимось.